Дві доби посеред поля у непритомному стані пробула 82-річна жінка із Добровеличківки. Зранку 26 червня пенсіонерка пішла з дому та не повернулася. Її відшукали за допомогою квадрокоптера на третій день. Жінка вирішила скоротити шлях додому та пішла стежкою через поле із соняшниками. Втім, знепритомніла. Пенсіонерку госпіталізували до лікарні. Майже 15 мільйонів гривень субвенції на створення служб для постраждалих від насильства отримає Кіровоградщина. Кошти направлять у три громади. Майже 10,5 мільйонів надійде Добровеличківській, понад 4 мільйони – Кропивницькій та 145 тисяч гривень отримає Глодоська громада. Такі центри планують створити по всій країні. У них зроблять ремонти, укомплектують меблями, технікою та придбають автомобілі для мобільних бригад. На мізерні пенсії скаржаться ветерани МВС. Відтак вийшли на мирні акції протесту по всій країні. Приєдналися до загальноукраїнської ініціативи і колишні силовики Кіровоградщини. На площі Героїв Майдану зібралися понад 200 учасників мітингу. Вимагають перерахунку виплат для ветеранів військової служби та правоохоронних органів. Якщо до їх вимог не дослухаються, то в липні акції протесту влаштують вже у столиці. Біля Кабінету міністрів проводилась всеукраїнська акція протесту. Тому ми вийшли на підтримку цієї акції. Заставити владу перерахувати пенсії бувших працівників міліції. Нам МВД надало довідки сьогодні. Пенсія от полковника міліції буде составляти 15 тисяч, то в мене сьогодні вона 5. Ми отримали пенсії з добавками. З перерахунком, який був зроблений у 2014 році, сейчас перерахунок нас забрали. Осталася гола пенсія в розмірах 3,5-5 тисяч. Це середня пенсія для всіх пенсіонерів Кіровоградської області. Я вважаю це неправильно, тому що наша пенсія повинна бути, ну, як в європейських странах, як в політиці європейських стран, починає від тисячі доларів і вище. Олександрійський ЦНАП розширив кількість послуг і свої площі. Тепер тут можна оформити соціальні допомоги, у тому числі житлові субсидії. Відтак кількість послуг збільшилася до 271. Аби забезпечити комфортне перебування громадян, облаштували ще одне приміщення площею 60 квадратних метрів та хол міської ради, враховуючи потреби людей з інвалідністю. Ремонт зробили за 20 днів. З міського бюджету на це витратили понад 180 тисяч гривень. Меблі та обладнання отримали в рамках грантового проєкту. Облаштували меблями та оргтехнікою, які надані були по грантовому проєкту, грантовій програмі «Юліт з Європою». Нам надана була допомога у розмірі 927 тисяч гривень. Це меблі, 187 одиниць, оргтехніка, 17 комплектів і засоби ознакування, 28 одиниць. Відповідно, серед засобів ознакування є вже ознакування для осіб з вадами зору. Кращих випускників шкіл міста вітали в обласній філармонії. Золоті та срібні медалі отримали 126 випускників. Найбільшу кількість нагород, а це 23 золоті і одна срібна медалі, отримали відмінники наукового ліцею. Відзнаки вручили міський голова Андрій Райкович, секретар міськради Олег Колюка та начальниця управління освіти Лариса Костенко. Ми горді тим, що середня школа міста Кропивницького має можливість давати базові знання. Фундаментальні знання, які дадуть можливість вам, дорогі наші випускники, продовжити навчання. І ми хочемо, і ми мріємо про це, і ми будемо все робити і допомагати, щоб так і було, щоб ви пішли в вузи, щоб ви їх закінчили, щоб ви повернулися в наше місто вчителями, лікарями, інженерами, робітниками, фаховими спеціалістами в багатьох-багатьох галузях,
Ви нам вкрай потрібні. Це сталося не випадково, а це є результатом невпинного розвитку профільної освіти, яка є в нашому закладі. Так, в цьому році ми маємо 275 випускників і 9 профільних класів, які працюють в ліцеї науковий. Зрозуміло, що профільна освіта – це саме те, що потрібно на старшій ланці шкільної освіти, тому що дитина може обрати саме той клас, нахили до яких предметів вона має. Це роки невпинної праці та безсонні ночі, але я дуже рада, що я отримала її, тому що я заради цього йшла всі 11 років. Хочу вступити у університет імені Тараса Шевченка на факультет міжнародних відносин. Гран-при міжнародного кінофестивалю «Next» отримав короткометражний фільм «Метелик» із Кропивницького. Над його створенням працювали вихованці дитячої кінотелестудії «Кураж». Зйомки фільму тривали 2 дні. Участь у ньому взяли 8 юних акторів. Ідеєю стрічки стала дитяча мрія головної героїні. Як приклад дитячої мрії ми взяли метелика для того, щоб було легше писати сценарій, щоб був якийсь приклад. А коли довелося нам вигадувати якусь мрію дитячу, ми зрозуміли, що краще метелика не вигадаємо, і нам довелося замовляти метелика живого. Ну, якось знімала просто фільм і навіть не думала, що можна перемогти. Це моя перша роль. Я зіграла роль героїні, про що, ну, я мріяла про метелика, бо я хотіла собі метелика дуже сильно. Ну, метелик був дуже гарний, він переливався і дуже гарно махав крилями. І під час зйомки ми його брали, то він улітав, то він там літав по кімнаті, там ми його хапали. Мы считаем, что кинофестиваль дает возможность детям развиваться, узнавать новое, знакомиться, общаться, видеть, что делают. И главное, мне хочется сказать, что мы стараемся соблюдать такую эстетику в кинематографе, да, потому что сейчас многие снимают, но если это метелик, то это, вы видите, дети, красивая, да, достойная тема такая, да, соблюдены все и моральные нормы, и вот такая эстетическая ценность фильмов мы всегда приветствуем. И, кстати, дети это чувствуют. Детская жюри ведь не случайно выбрала именно наш фильм «Метелик». Пішохідний міст за 10 мільйонів гривень збудують у Прютівській громаді. Це розв'яже давню проблему сполучення між селом Войнівкою та цукровим заводом через річку Інгулець. Наразі до іншого берегу жителі дістаються на паромі. Це екзотичний та оригінальний спосіб переправи, проте край незручний. Паромщик відсутній, тож люди самостійно за допомогою троса рухають пристосований плавзасіб. Головна проблема у тому, що чекати паром інколи треба годинами. Люди знаходяться на стороні цукрового заводу, а паром знаходиться на тій стороні. Вони не можуть, потрібно чекати тих людей, поки ці перепливуть сюди, щоб ці потім могли переплити на ту сторону, або навпаки. Буває таке, що людям приходиться по 2, по 3, а може навіть півдня чекати, поки хтось перепливе з цієї сторони. Щодня паромом користуються сотні місцевих жителів, переважно працівники цукрового заводу. Це найкоротший спосіб здолати водний бар'єр у 75 метрів, адже об'їзд через дамбу – це вже 6 кілометрів, а через Олександрію – майже 15. Єдина альтернатива парому – це будівництво пішохідного мосту. Проєкт уже є, а цього року розв'язали і питання фінансування. Кошти виділені з Держфонду соцекономрозвитку. Ми маємо 10 мільйонів гривень на нашому рахунку для того, щоб в цьому році будівництво все ж таки розпочалося. Да, плануємо розпочати будівництво вже влітку цього року. Завершення буде залежати все ж таки від наявних фінансових можливостей, від вартості робіт, вартості матеріалів, які, на жаль, сьогодні спостерігаємо деяке зростання в ціні. Масштабне будівництво мають розпочати вже у серпні, аби всі підводні роботи виконати у теплий період. Вже визначений підрядник, а от матеріали замовлятимуть у різних місцях. Планується залучити і місцеве машинобудівне підприємство. Насправді мост – це конструктор. Да? Пілон буде замовлятися в одному місці, у людей, які спеціалізуються на виробництві пілонів, ванти. Не виключено, що взагалі будуть замовлятися в Туреччині, а металоконструкції будуть замовлятися десь в Україні. І не виключено, що це будуть якісь місцеві виробники на кшталт Віра-сервіс Інтермаш. Поки розв'язували фінансове питання, постала інша проблема. Майже на 40% зросла вартість металу. Тож зараз проєкт доопрацьовують. Нестачу коштів обіцяють компенсувати місцеві підприємства.
Переправляючися паромом через річку, згадалися слова однієї романтичної пісні 80-х років. Проте паромщика, на жаль, тут немає. Ну і романтика також відсутня. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СБН. Завтра, 1 липня, на Кіровоградщині синоптики обіцяють хмарну погоду та грози. Однак попри це спека ще залишатиметься. Вітер південно-західний 7-12 метрів на секунду. По області температура вночі 13-20 вище нуля, а от вдень спекотно – до 32 градусів тепла. По Кропивницькому вночі температура підніметься до 17 градусів. Вдень синоптики обіцяють максимум 29 градусів тепла.